Якою має бути реакція світу на репресії росіян на окупованих територіях? Чим можна притягнути окупантів до відповідальності? Про все це поговоримо із Вірою Ястребовою, адвокаткою, директоркою Східної правозахисної групи. Пані Віро, я вітаю вас в ефірі марафону. Вітаю вас. От зараз у Маріуполі перевіряють підлітків на лояльність, і це сталося після того, як окупанти вбили оцих хлопців, про яких я щойно розказав, Тиграна Оганісяна і Микиту Ханганова. Це українські підлітки, яких раніше заарештовували, піддавали тортурам. Усе це, до речі, засудив Європарламент у своїй резолюції. У мене кілька запитань. Що відомо взагалі про такі кейси щодо катування і вбивства неповнолітніх на окупованих територіях? Наскільки поширені такі злочини? І чи є якісь дії міжнародних структур, окрім занепокоєння і якихось резолюцій? На жаль, ми повинні з впевненістю констатувати, що випадки і тортури, незаконних затримань, і проведення оцих ганебних фільтрацій на тимчасово непідконтрольних територіях проводиться постійно. З моменту окупації все місцеве населення їх проходить і не по одному разу. І, на жаль, випадки затримань в тому числі стосуються і дітей, і підлітків, і неповнолітніх. Тому те, що Російська Федерація проводить таку політику фільтрації контролю місцевого населення, це констатує той факт, що підтримка України серед місцевого населення в окупації, вона не зникає, навіть на ті, незважаючи на ті заходи, які проводять оці ватажки на тимчасово непідконтрольних територіях. На жаль, все це є. Яким чином впливати може і міжнародне співтовариство? Ну, на жаль, ми бачимо, що дієвого механізму, який би хотілося бачити нам, що тут і зараз настигне невідворотність покарання для цих катів, які вбили підлітків і які застосовують постійні тортури до місцевого населення і проводять усі незаконні дії по відношенню до людей. Ну, на жаль, як ми розуміємо, їх таких дієвих немає, тих, яких нам би хотілося тут і зараз. Але ті заходи, які можуть казатися на сьогоднішній день недостатніми, я б все ж таки не казала про них в такому контексті, бо збір інформації про військові злочини Російської Федерації все ж таки призведе рано чи пізно до того, що винні понесуть свою відповідальність. А як щодо викрадення українських дітей? Про які цифри ми можемо говорити, ну, хоча б приблизно, можливо? Що відомо про долю цих дітей? Скільки з них вдалося повернути? І, до речі, чи дало якийсь ефект рішення МКС про арешт Путіна в цьому плані? Дозвольте почати з кінця, що стосується рішення Міжнародного кримінального суду, який виписав ордер Марії Львовій, Біловій і Путіну за депортацію українських дітей. Фактично той кіднепінг, який Російська Федерація проводить по відношенню до наших дітей. Вони змінили тактику проведення свого злочину. На сьогоднішній день вони стали ще більше розпорошувати дітей по території Російської Федерації. І, на жаль, викрадення не припинені. Тільки вони вуалюються якимись іншими приводами, нібито, що діти виїжджають на оздоровлення, потім з ними втрачається зв'язок і таке інше. І, на жаль, кількість груп стала більша, а кількість учасників в цих групах дітей, які піддаються депортації, вона менша наряду з тим, як це ми спостерігали раніше. І я хочу звернути вашу увагу, що ми бачимо, як спільнота відреагувала на цей злочин. І я впевнена в тому, що і за інші злочини відносно і українських дітей депортованих, і катування місцевого населення в депортації, Путін ще отримає чергові ордери Міжнародного кримінального суду, але сподіваємося, що якомога швидше вони будуть виконані. Угу. А як щодо кількості дітей, щодо того, чи вдається, скільки вдається повернути? Щодо кількості дітей, можу вам сказати, що на середину минулого року ми з колегами з Інституту стратегічних досліджень випускали моніторинговий звіт. І за даними окупаційної влади була зафіксована цифра 715 тисяч дітей. Після презентації цього звіту вони відкоригували свою статистику в відкритих джерелах, але за нашими підрахунками можу сказати, що
Це сотні тисяч дітей, які депортовані. До цієї цифри також належать і ті діти, які як мають батьків опікунів в Україні, так і дітей, сиріт, яких вивозили централізовано з сиротинців. Також ми рахували і дітей, які переміщалися з одним із батьків на територію Російської Федерації, також не в добровільному порядку, коли ці загарбники під час фільтрації якого когось залишали в Україні, а дітей подалі депортували. Вкрай складним для повернення перепона – це те, що Російська Федерація видає громадянство дітям з України, російське, змінює метрику і переміщує її по декілька разів з моменту вивезення з України. І тому дуже складно шукати, тобто верифікувати, де саме знаходиться ця дитина, для того, щоб підібрати конкретні заходи впливу, які її на шлях до України наблизять. Оце є вкрай складним, з чим стикаються ті, хто займаються тим, щоб повертати дітей до України. Щодо громадянства, до речі, що відомо про примусову паспортизацію на окупованих територіях? Які методи тиску використовують? Чи багато людей відмовляються і що їм за це загрожує? І чому особливу увагу окупанти приділяють от саме підліткам? І чи намагаються батьки якось завадити паспортизації своїх дітей? Ну, на жаль, кампанія з паспортизації, вона у них триває і розгалужена, і зачасту вони роблять публічним видачу першого паспорта дітям українським, яким в окупації вони видають ці паспорти ерефії. Батьків також всіх паспортизують, і відмовитись від отримання паспорта Російської Федерації в окупації – це перший крок піддати себе оцим тортурам і за незаконному затриманню і проведенню численних допитів, бо це трактується як підтримка України і намагаються людей притягнути за вчинення нібито якихось уявних злочинів. Російська Федерація дуже жваво і незаконно до цих людей звертає увагу і піддає їх примусу. І на сьогоднішній день темпи паспортизації, вони йдуть, але не так би, як хотілося окупаційній владі, бо вони повинні зараз, відбирають з грудня, вони це протягнули указом Путіна, про те, що Російська Федерація, її чиновники будуть відбирати дві заяви. Перша заява – це відмова від українського громадянства, а друга заява – це про отримання паспорта громадянина РФ. Так ось, оці всі списки тих, хто працює в так званих бюджетних установах, організаціях, цим питанням опікуються їхні кадровики і ті люди, які, мабуть, в подальшому отримають підозру за колабораційну діяльність. Це є централізованим явищем. І за нашою інформацією, дуже часто люди навіть і не знають, що за них вже оформили ці дві заяви. Тому вони поспішають, вони намагаються зробити, що нібито є підтримка місцевого населення, але спротив є, і спротив цей чинити вкрай складно. Ще у нас є трохи більше хвилини ефіру. Хотів вас запитати, що буде з тими, кого змусили таки отримати паспорт після деокупації? Що з ними буде? Чи загрожує їм покарання в Україні? Чи треба буде доводити, що паспорт саме під примусом отриманий, а не добровільно? Я би хотіла звернути увагу, що Україна своє ставлення до цієї незаконної паспортизації ще передбачила в законі про забезпечення прав свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. І за цим законом, і взагалі за національним законодавством, отримання під примусом цього паспорту, коли людина в окупації, це не є тотожнім поняттям вчинення злочину колабораціонізму. А от ті, які отримали паспорти і вже пішли там долучатися до діяльності на окупаційній адміністрації, це вже інша справа. Але це потрібно перевіряти буде в межах проведення досудових розслідувань за національним законодавством. На сьогоднішній день я хочу сказати, що ми з колегами Східно-правозахисної групи та Інституту стратегічних досліджень вже отримали перелік тих колаборантів, які
долучаються до передвиборчої комісії, які позаповнювали анкети, і від партії «Єдиної Росії» мають намір балотуватися на наступних виборах в Російській Федерації. Так от я вважаю, що це безперечно є злочин, за який повинні будуть відповідати ті, хто зараз підтримують окупанта. Пані Віро, я вам дуже дякую за такі ґрунтовні відповіді на наші запитання. Це була Віра Ястребова, адвокатка, директорка Східної правозахисної групи.